Російські війська щоденно штурмують сили оборони на Мар'їнському напрямку. Відбито 9 атак ворога. Нашу піхоту там підтримують пілоти дронів «Камікадзе». Вражають техніку противника та особовий склад. Щоби стати пілотом FPV-дрона, треба не лише вміти керувати джойстиком, а й опанувати інженерну справу та навіть збирати боєприпаси. На тренувальних польотах пілотів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади побувала кореспондентка ТСН Алла Хоцянівська. Перш ніж їхати на бойове завдання, пілоти FPV-дронів усе відпрацьовують в полях. Робочий процес, нічого такого немає. Ці дрони, вони ж для хобі, тобто це не було придумано як якась військова техніка, тому в них досить багато недоробок. Аби пташка злетіла у небо і вразила ціль, замало вміти просто керувати дроном, каже Олександр. Вони вивчають технічні параметри, мають інженерні навички та знають особливості роботи з боєприпасами. Ось такий снаряд найкраще вражає легкоброньовану техніку. Ми прив'язуємо такий снаряд від РПГ. Цим дуже класно можна рубасити техніку. Пробиває таку маленьку дирочку всередину, кумулятивний заряд і... В минулому актор Національного драматичного театру імені Лесі Українки Олександр уже понад рік як пілот дрона «Камікадзе». Погано, бо він зіграв не одну роль. Та різних там хуліганів, гадів. Ні, ну бувало щось і хороше. Багато вистав. Мабуть, моя улюблена – це вид з мосту Артура Міллера. Приходьте. Там вже, правда, зараз грають інші актори, але вони теж красавчі. Та після повномасштабного вторгнення пішов у ТРО, а згодом приєднався до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Я зараз взагалі не бачу іншого виходу просто для себе. Коли в країні війна, чоловікам треба воювати. Це моя суб'єктивна думка, але ну, я по-іншому не можу. Не буде воїнів, не буде захисту, не буде театру. Його напарник, 21-річний Богдан, воює вже 3 роки, був у піхоті, служив артилеристом, згодом став пілотом. Дуже була цікава ця тема. Хотілося літати, бомбити, знищувати ворога. Вони нищать ворога на Мар'їнському напрямку – Красногорівка, Новомихайлівка та сама Мар'їнка. Безпілотники підтримують піхоту, вражають ворожу техніку, залітають у бліндажі та окопи. На цьому відео від влучання дрона російському танку відриває башту. Це справа рук Богдана. Коли башня танків відлітає, то вже ти стремишся тільки, щоб більше і більше налупити їх. І танки лупили, і БМПшки, і металиги, і легкові автомобілі. Піхоту так же само вибиваємо з позицій. Проти ворога воюють навіть модернізовані агродрони, які за мирного життя допомагали обробляти поля. Це дрон «Кажан». Ним працюють головно вночі. «Кажан» гучний та має великі габарити, каже командир підрозділу Олександр. Скидує міни, ну, несе на собі до 15 кілограм. Все залежить від задач, або мінування, або позиції якісь розбираємо. Тут уже все йому, а камера ще десь попрацює. Ця невеличка кімната, як СТО для дронів, Віталій раніше ремонтував комп'ютери, тепер лагодить безпілотники. Цю справу опановує самотужки в процесі роботи. Курсів по ремонту дронів нам ніхто не преподавав, так сказати. Коли один, коли два, коли не одного, можна неділю просидіти, поки виріється в одному, а коли за день 3-4 робиш. Самостійно військові роблять і боєприпаси до дронів. Взривателі робимо, з чого завгодно. Це зараз гранат РГО-РГ, з підривників до них. Все, вставляється, готово до використання. Олександр каже, цей вид зброї надзвичайно ефективний. Проте через відсутність сертифікованого обладнання та технічних рішень виникає чимало проблем. А деякі партії FPV-дронів їм довелось навіть повертати. Якби це був налагоджений якийсь канал, один виробник комплексів, один виробник FPV, і щоб він відповідав за це все. Сам комплекс один, зібраний з різних частин, самі дрони теж з різних частин, і дуже це проблематично. А коли в тебе один виробник з цього всього, то трошки це попроще, він вже заздалегідь там аналізує частоти, і дрони прошиває. Ось такий от екземпляр. Це ворожий дрон «Камікадзе». Його пілоти знайшли біля своїх позицій. Безпілотник не долетів до цілі і втратив керування. Олександр каже, на Мар'їнському напрямку російські війська чи не найбільше нині застосовують дрони.
От я був свідком один раз позицію нашу піхотну. В день близько 30 дронів запустили камікадзе по ній, по цій позиції. Це дуже багато, я навіть передати не можу. Там і втрати були. Цей дрон противника пілоти обов'язково дослідять, а згодом повернуть назад росіянам. Алла Хоцінійська, Андрій Романов, колег Мостовий, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини.